Сёння ты у вельмі убогих умовах приходишь на свет, вообще подобный на нас. Сёння ты хочешь заглянуть в сердце каждого из нас, хочешь заглянуть в наши семьи, как благословить. Сёння, Христе, ты кожного из нас хочешь одарить своим глубоким Божьим супокоем. Иисус Христе, ты приходишь до кожного, кто мает открытое сердце. Просим Тебя, благослови нас, які про 4 тижні чекали этого моменту. І сьогодні Ти серед нас. Благослови, Христе, нас, как Твой супокой был глубоко в нашем сердце. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. І з духом твоїм. Дорогі парафіяні, злюблені парафіяні, сьогодні урочиста хвилина, коли увесь костел католицький на всьому світі святкує народження Христа. Ми рихтувалися на це народження, кожен з нас рихтувався по-різному. Але сьогодні стоїмо перед Христом такі, які є, і сьогодні Він хоче побрехтувати наше серце саме. Христос готовий бути з нами, однак чи готові ми? Це питання сьогодні ставить нам. Христос давав нам шанс про 4 тижні бути особами, які люблять, які пробачають, які несуть добро. Особами, які зустрічаються з Христом у своїх близьких і які Христа несуть. Сьогодні кожен з нас може сказати на питання, наскільки це не отрималося. А навіть коли не отрималося, то це ще не біда. Бо є той шанс, як свідчить про любов Бога. Сьогодні Христос приходить до кожного з нас. І дозвольте, як у цю ніч Він просто кожного з вас полюбив в своїй присутності. Збавця сьогодні народився, яким Ось Христос Пан. Збавця сьогодні народився, яким Ось Христос Пан. Святі Богу новою весню, свяй Богу святі
Stałeся luty wyszło od Cezara usta zachad zrobić pierowie spał sobie sami. Wtedy wierniec był pierwszy podczas palowania Kwirlinia Osiry i poszli się zapisać za koszmy u swojego. Пошел так само и Юзеф скорее из города Назарета. У Юдею город Галилея званый Вифлеем. Бой он был с дому и роду Давида. Как записаться с Марией заручайся, якая была nadejшов час народить и народила сына своего першородного и славила его и поклала в ясли, бо не было им места в злоесте. У той Богородицы были на поле пастухи, якие вартовали наши свой стада. Раптом з'явився им ангел Пана, и хвала Пана освятила их, и великий страх охватил их. И сказал им ангел: не бойтесь, я обещаю вам великую радость, якая будет для всякого народа. Бо родился вам сегодня в городе Давида Збавца, яким есть Христос. И послан нам, знойдите немовля спаленное и покладенное в яслях. И раптом з'явилось за нем великое войско небесное, якое прославляло Бога и воскликало: хвала на вершинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Это слово Земля і небо, земля
Бог для нас зробив все. Інше залежить тільки від нас. А серце відкриваємо так, як узнаємо у Божому Слові сьогодні, так, як живемо по воду Його запрошення. Бог не пройде мимо твоих дверей. Коли не доверяешь, рискни попробовать. А рискнешь попробовать, досверчишь и больше николи не захочешь отходить от Божьих приказаний. Бо Бог свое слово завсегда тримает. Я желаю, как это Божий супокой наполнит ваше сердце, как Божий супокой наполнит все ваши семьи, как Божий супокой наполнит все наша Родина любимая. И нехай эта радость, которую дает Бог, променяет сегодня особливым чином, как наш город мог сам убачить, что Христос действительно родился у наших сердцах. Примите Божие благословение. Pan z wami. Niechaj was błogosławi Всемогутny Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w supokoi Chrysta.